Костянтин з Тетяною тримаються за руки, прогулюються парком. Хлопець катається на гойдалці, намагається опанувати бруси, підіймається дробиною. Костянтин не розмовляє, але може читати та писати на планшеті. В хлопця на руці іменний браслет, де написано, що він не розмовляє, і вказані номери телефонів рідних. Його Наталя замовила на початку війни. Зараз практично нема групових занять для цих дітей, так як не, ну, це опасність збирати в купу групу дітей, і за це ніхто не може нести відповідальність, і це зрозуміло. Тому більшість індивідуальні заняття. Наталя розповідає, що до 24 лютого 2022 року та епідемії ковіду на соціалізацію цих дітей приділялось значно більше часу, ніж зараз. Обстріли, виїзд в інше місто – все це вплинуло на стан Костянтина. Дуже почастішали, дуже. На той момент, коли у хлопця почалися, може, приступи, я не розуміла, що з ним відбувається, то я і на відеозв'язь виходила з лікарями, не з одним, і присилала їм відео його поведінки. І ось і зараз, якщо ми раніше там раз на півроку навідували лікаря, показатися, ось у моє, яким є, то зараз практично кожен місяць, то і декілька раз на місяць. Зараз Костянтин, окрім міського центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю, відвідує і спортивну залу, теж адаптовану для потреб таких діток, де крутить педалі на велосипеді та виконує різні вправи. Ми також займаємось нейрогімнастикою, займаємось силовими моментами, робота в кросової та робота на координацію рухів. В міському центрі реабілітації дитяча психіатриня Лідія Сторчак розповідає, як зміна місця проживання впливає на цих дітей. Вони не отримували належної лікувальної терапії, психологічної підтримки тощо. Заклад орієнтований на дітей з особливостями ментального розвитку. Діагнози різні – синдром Дауна, аутизм, шизофренія, розумова відсталість тощо. Тому виїхати з міста мали змогу не всі. Переживали они, потому что у нас обстрелы шли в городе. Поэтому, как говорится, люди, которые окружали их, то есть это их родные, они по-разному реагировали на эти ситуации. И, естественно, они старались спасти ребенка, так же ведь и себя в том числе. Поэтому это была тревожная обстановка для всей семьи. И, конечно, ребенок реагирует, что страхи у него усиливались. І, як говориться, нам приходилось оказувати більше медикаментозної допомоги. А з початком повномасштабного вторгнення в міському центрі реабілітації кількість вихованців зі 150 зменшилась до 59. З них 5 повнолітні. За рахунок внутрішньо переміщених осіб та людей, які виїжджають з Миколаєва, ця цифра постійно змінюється, говорить директор центру реабілітації Роман Крайнік. Чоловік розповідає, через бойові дії перебіг ментальних хвороб погіршився. Не таким важким був би перебіг хвороби. Більше того, значна кількість вихованців просто-напросто не мали потреби приходити до нашого центру, так як їхня психіка залишалася б в порядку. І війна, постійні вибухи, шокова ситуація не впливала на їхній психологічний стан. В центрі працюють лікарі, реабілітологи, психологи. Дітки мають можливість провести релаксацію, покращити стан свого самопочуття, в першу чергу психологічного, і, звичайно ж, покращити час перебування в центрі. Роман Крайнік говорить, що персонал намагається організовувати різноманітні заходи на кшталт майстер-класів, ігрових естафет. Попередньо все обговорюється з батьками вихованців. Допомагають це робити волонтери, розповів чоловік. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.